І далі ми можемо подивитися ще огляд поставок. Що важливо, це тому, що треба сказати, які країни постачають. 14 челенджерів та челенджер 2 іде від Великої Британії, 14 леопардів від Польщі, 2А4, 14 леопардів 2А6, тут уже є різниця, від Німеччини. Очікується повне підтвердження. 4 леопарди 2А6 від Португалії, 20 леопардів або 53 від Іспанії. Іспанія, здається, взагалі сказала, ми віддаємо всі леопарди, які у нас є. І тому це буде 53. 30 Абрамсів М1 від Сполучених Штатів, 8 леопардів 2А4 від Норвегії, якщо ані від Данії, від Фінляндії. 14, ні, Норвегія. 14 леопардів 2А4 дріб 6 від фінів і від Нідерланди 18, 2А6 і 6 від Данії 2А5/7. Так що така от історія. І тут іспанська газета, про яку я згадував, та вона повідомляє те, що 53 леопарди, які є на зберіганні в Іспанії, 20 в хорошому стані, 33 потребують ремонту, але всі Іспанія передає Україні. 53. Всі. Як естонці, всі гаубиці. Так що тут. Дякую. А тепер ваша черга виступати, друзі. Я мовчу. Я хотіла сказати тільки, що за німецькими джерелами, я так розумію, що про дозвіл на передачу спитали поки що тільки чотири країни: Польща, Фінляндія, Нідерланди і Іспанія. Тобто, те все, що ти назвав, я так розумію, німецькі джерела поки ті країни не називають як такі, що ніби Німецькі не попросили вже називають дозволу. тут, я ще раз кажу, це підтверджено і очікується повне підтвердження. Тобто я зазначив це. Тобто я не Ну, сказав, що от йдеться про прямо те. я не видаю бажане за дійсне, я боронь Боже. Я хотіла просто сказати, що німці дозволили поки що своїм і оцим чотирьом. Ну, Ну, дозволяє карту Португалію. показати, от карта там є прекрасна. Теж додатковий матеріал, дані, звідки можуть, знову таки, можуть передати танки різні. Танки і Абрамс, і Леопарди для України. Це UA War Infographics зробили. От можете полюбуватися картою. Тобто для того, щоб зрозуміти, наскільки Україна потужно зараз є на фронті, то треба розуміти, що з Україною цивілізований світ, високотехнологічний. Та? Ну, на карті це, здається, все ясно, як Божий день. Так, все. Так. Я думаю, що насправді то те, що було прийнято рішення Рамштайна, там називалось 12 країн взагалі, які будуть передавати танки, то я думаю, що це буде в найближчий час. Це вже техніка процесу, насправді, заявку надіслати Міністерство економіки і МЗС ФРМ просто підтверджує, що вони дозволяють, і все, процес пішов. Тому тут головне не навіть не в дозволу, головне в те, що. Як я бачив, танкішо, з'явився новий вираз в німецькій мові, танкішо. Танки що? Головне, що Танки. процес пішов. Тому в цьому головне, насправді. Ну і Абрамси сьогодні.